Місцеві мешканці сподіваються, що ремонт дороги буде якісним і по ній можна буде їздити без шкоди для автомобілів. На вулиці було дуже багато ям, в деяких містах проїжджати можна було практично тільки на тракторі, особливо в початку вулиці і на перекрестках. Зараз сподіваюся, що буде дорога гораздо краще, буде приємно їздити, особливо на моїй старенькій машині, менше буду її вбивати. Скаржаться на погану проїжджу частину і велосипедисти. На велосипеді, так хіба можна було проїхати? Ви що? Я з велосипедом падала. Ну тут же ж яма на ямі. Жінка каже, що саме ця дорога є важливою, оскільки проходить майже через усе селище. У нас же ж дороги тут немає, немає. У нас по нашій вулиці живуть мешканці похилого віку, люди, дітки в школу ходять. Церква ось туди в нас трошки далі недалеко. Бабусі такі, щоб і пройшлися. Ну так нельзя. Довжина оновленої дороги складатиме 2 км 300 метрів, а завершити ремонт обіцяють вже цієї осені. Олександра Євдокимова, Костянтин Хусаков. Новини 51-го.